Німеччина передала Україні одну батарею IRIS-T SLM та дві пускові установки IRIS-T SLS. В Германії много порядочних людей. Постачання було здійснено в рамках німецької програми, частину фінансування якої взяла на себе Норвегія. Ці системи допоможуть посилити українську протиракетну оборону та захистити стратегічні об'єкти від повітряних загроз. Нагадаємо, що ці системи – сучасні німецькі ЗРК для захисту від повітряних цілей на різних дистанціях. Система IRIS-T SLM здатна вражати цілі на середніх відстанях до 40 кілометрів, а IRIS-T SLS є додатковим компонентом ППО для знищення цілей на ближніх дистанціях до 12 кілометрів. Нещодавно наша протиповітряна оборона ось під час атак перехопили кинджали над Києвом, але чи летіли вони саме на столицю українську? Можливо, вони летіли на Старокостянтинів? Ну, це відкрита інформація. І пролітаючи над Києвом, передали нам привіт, так? Та ні, вони летіли саме на Київ. Тут жодних варіантів нема. А чому така увага, знову ж таки, і до... по-перше, дуже давно в нас кинджали не запускали. Особливо по столиці. І друге питання, чому увага така Старокостянтинову? Старокостянтинова увага з двох причин. Перша причина – 7-ма бригада тактичної авіації. Да? Це загальновідома інформація. Про всяк випадок у нас дуже багато таких, бдітельних людей, так я це кажу, в Вікіпедії ця інформація. Ця бригада озброєна Су-24-ми, які скидають Storm Shadow і Скальпи. Це наші найбільш далекобійні ракети, і крім того, від Британії ми вже на грані отримання дозволу на їх застосування по російській території. Ну, в усякому разі очікуються всі повідомлення, так очікується, що Британія нам дасть такий дозвіл. Тому росіяни зараз стараються вивести ці літаки, як можна більше ушкодити цих літаків або ускладнити їх обслуговування шляхом нанесення регулярних ударів по аеродрому. Там нема ударів великої інтенсивності, як завжди, там 1-2 ракети, але, скоріш за все, росіяни вважають, що там нема систем протиракетної оборони, тому і такі, скромні нальоти. Але регулярні. Як ми зараз відчуваємо використання F-16 в українському небі для захисту нашого неба? Чи можуть вони збивати такого типу ракети, як кинджали? Ні, не можуть. І, до речі, друга причина, чому по Старокостянтинову росіяни підозрюють, що саме там знаходиться база F-16. Чому? Бо два аеродроми лише приймали західні літаки під час спільних навчань. Миргород і Старокостянтинів. Тепер щодо F-16 проти кинджалів, ні, на жаль, вони не можуть протидіяти такому типу ракет. Це балістичні ракети, а F-16 можуть працювати лише по крилатих ракетах і шахедах, безпілотниках. По, скажімо, тим функціям, які вони зараз виконують, чи постачається відповідне озброєння і в необхідних об'ємах для цих літаків зараз? Самі розумієте, за такі відповіді нам буде непереливки, якщо будемо давати такі відповіді. Поки що інформації офіційної про застосування цих літаків не було. Але коли президент представляв ці машини, то чітко було видно озброєння, яке знаходилося під їх крилами. Там були ракети Sidewinder, моделі L і моделі M. Да? І якраз ці ракети, вони оптимальні для того, щоб збивати російські крилаті ракети. От все, що я можу сказати на даний момент, бо жодної інформації, з яким озброєнням прийшли ці літаки, там в якій кількості, чи 6, чи 10, скільки від Нідерландів, поки що інформація так от. Чіткої офіційної інформації нема. От. Тому загалом про їх бойове застосування можна здогадуватися, оскільки ми один літак втратили, то бойове застосування є. І зараз вони використовуються в основному як винищувачі протиповітряної оборони. Тобто зайняті перехопленням російських крилатих ракет і шахедів.
Міністр оборони Нідерландів під час візиту заявив, що першу партію F-16 з цієї країни ось скоро прибуде до України. Інші прибудуть через декілька місяців. Наскільки це посилить наші спроможності якраз ППО? Я розумію, що не на 100%, але принаймні, щоб в більшості своїй наше небо було захищеним. Ну, тут така ситуація. По-перше, важливо не кількість літаків, а якість їх озброєння, якість обладнання, встановленого на їх бортах. От зараз прийшла інформація, ну вчора була оприлюднена інформація, що на них нема, скажімо так, системи передачі тактичної інформації Link-16. А це дуже важливий момент. Це означає, що літаки, літаючі радари, не зможуть передавати на ці літаки інформацію напряму. І передавати картинкою, а не передавати голосом, подивись, там на 11 годин летить Су-35. Да? А так, щоб льотчик сам бачив на екрані цей Су-35 і всі параметри його руху. Там напрямок, швидкість, висоту і таке інше. От. Ну, другий варіант, ми вже так почали обговорити, ракети. Чи є на цих літаках далекобійні ракети з максимальною дальністю? Такі, як є зараз в наших союзників, були, коли вони використовували ці літаки, це ракети «Амрам» з дальністю, ну, моделі 9-120C8, значить, з дальністю 160 кілометрів. Поки що ми бачили лише більш ранні моделі з дальністю там 95 кілометрів. Від цього залежить, власне, не від кількості літаків, а від якості їх озброєння і обладнання. Залежить то, як ми будемо їх використовувати. Якщо таке, як було на презентації обладнання, лише завдання протиповітряної оборони, бо вони не зможуть тягатися в бою з російськими винищувачами Су-35 та Су-30СМ. От. Якщо будуть найсучасніші ракети, от, наприклад, бортовий комплекс оборони, там найсучасніший, такий, як був на європейських F-16, ну, в країнах тих, які передали нам ці літаки, плюс Сполучені Штати ще й оновили програмне забезпечення цього бортового комплексу оборони. А оновили вони після того, як вивчили російські зразки озброєння, які можуть по нас стріляти там російські зенітні комплекси, російські літаки. Ну, тобто кількість – це, скажімо так, важливий момент, але другорядний. От нещодавно видання Forbes, журнал Forbes, написав статтю, в якій вказується, що російський безпілотник С-70 «Охотник», ймовірно, вийшов з-під контролю над Україною, після чого його збив російський Су-57, який його супроводжував. Ми бачили ці кадри, до речі, ну цікаво було спостерігати. Про це зазначається, що після інциденту росіяни тут же випустили ракету «Іскандер» по місцю падіння дрона, щоб знищити уламки. Ну і вказують, що це могли для того, аби завадити Заходу вивчити частини безпілотника. Що це за зброя, оцей С-70 «Охотник»? Це спроба росіян на горбу їхнього недовинищувача п'ятого покоління перескочити в шосте покоління літаків. Тому що росіяни хочуть, щоб втрати цих дуже дорогих літаків були мінімальні, тому вони зараз практикують так, пробують зробити тактику застосування роїв безпілотників, якими начебто керує Су-57. Тобто вперед посилається для основне завдання – прорив протиповітряної оборони. Вперед посилається С-70, в якого на борту він теж зроблений за технологією стелс, але зроблений коряво. Там від технології стелс лише розміщення озброєння в внутрішніх бомбовідсіках і пласка форма літаючого крила. Все. Більше нічого від стелс-технологій по тих уламках, жодних там особливих покриттів поверхні, жодних там особливих повітрозабірників, жодних там систем вихлопу, які мінімально будуть сприймати ракети з тепловим наведенням, нічого цього нема. Все таке рядове, як на звичайних літаках, окрім оцих двох-трьох елементів, що я назвав. От. І вважається, що ці безпілотники підуть вперед, по ним почне працювати протиповітряна оборона, вони визначать координати і
за командою з Су-57, який летить позаду, уразять оці системи протиповітряної оборони. Чи то бомбами, бо вони розраховані під внутріфюзеляжне несення оцих бомб, які скидали на Харків і на Дніпро. Бомба Д-30 у універсальний міжвидов, у МПБ, універсальний міжвидовий боєприпас. І таким чином вони вважають, що вдасться прорвати протиповітряну оборону, після цього зайдуть Су-57 і вже там іншими типами озброєння нанесуть удар по об'єктах, які вони вважають потрібно уразити.